Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 травня. Сьогодні у випуску. Сесія міськради. Земля для головного полісмена Сум, новий очільник фракції «Батьківщина» і бірюзові тролейбуси. Відродження романтики. На що пішли 11 мільйонів гривень, перевірили під час інспекції молодіжного центру. Посли, бізнесмени і представники влади. У Сумах у 15-те відкрили Слобожанський міст для виробників із різних країн. Скарга на погрози від мера, земля для головного полісмена Сум і додаткові кошти для реконструкції стадіону «Авангард». На сесії міськради депутати розглянули понад 100 питань. Деталі у сюжеті. Сесія міської ради починається із оголошення від фракції «Батьківщина». Від 22 травня 2018 року було обрано новим керівником фракції Кубрак Оксану Миколаївну. Так. І секретарем фракції Кушніра Ігоря Григорьовича. Далі переходять до депутатських запитів. Перший – від позафракційного Валерія Заїки. Обранець стверджує, отримує погрози від міського голови. Вчора в столові, коли я сказав Олександру Миколаївичу виступити, що Олександр Миколаївич, я думаю, що ви похлеще попередників. Тому що попередників бюджет розвитку був майже в 4 рази менше, ніж у вас. На що мені міський голова? Ви знаєте, от я можу тільки прокоментувати таким чином. Зрада повинна ворогу, зрадник нікому. Олександр Миколаївич, дайте, будь ласка, мені доказати. Ви запитали, як твоє здоров'я? Попіркуйся про своє здоров'я. Значить так, Валерій Іванович, коли перестанеш красти пісок на Васильовці, відкриєш людям шлагбаум, знімеш замок, швидка їхала, не проїхала. Хазяєвам своїм відзвітуйте, що ви виконали їх завдання. Сьогодні били брудом черговий раз міського голову. Наступний запит від депутата фракції «Самопоміч». Старт медичної реформи в Україні анонсований на 2 квітня. Станом на сьогодні Сумщина займає передостаннє місце по укладанню договорів. Від своєчасного укладення договорів залежить наявність робочих місць лікарів сімейної медицини. Ці лікарі не мають можливості комунікації з мешканцями. Тому вся відповідальність має ложитися на відділ охорони здоров'я. Фракція вимагає заслухати звіт керівника відділу охорони здоров'я на наступній сесії міської ради. Запит не підтримують. Ми і хотіли сьогодні дізнатися, щоб відзвітувала начальник охорони здоров'я, яка саме причина. І тому ми могли б після її звіту зрозуміти, хто в цьому винен. Будемо надалі підготовлювати звернення по цій ситуації. У 2018 році КП «Електроавтотранс» закупило 4 тролейбуси. Відповідно до тендерної документації, їх колір мав бути біло-червоним. Втім, доставили до міста бірюзові. Саме колір, на думку мешканців, і я так теж вважаю, стало підставою завищення ціни на дані тролейбуси. Наприклад, в поставлені тролейбуси у місто Слав'янськ, де не була вимога щодо кольору, стоїла 4 мільйони 245 гривень. У той час, як ми закупили техніку для Сум, 5 мільйонів 111 тисяч гривень. Депутати вже звернулись до Держаудитслужби, аби там надали правову оцінку діям керівника «Електроавтотрансу». За підтримку запиту голосують 17 депутатів із 36, тож рішення не приймають. Що вони казали, не писали? Ми будемо закуповувати тролейбуси і автобуси і ставити їх на лінії нашого міста, для наших містян. Запит Ігора Перепеки стосується роз'яснень щодо правил організації перевезень дітей по місту Суми. Що я вимагаю? Надати ґрунтовне роз'яснення для громадськості та навчальних закладів дошкільної, позашкільної та загальної освіти міста Суми щодо умов привозення організованих груп дітей в межах міста. Друге. Враховуючи положення закону про автомобільний транспорт, пропоную покласти на КП Сумської міської ради «Електроавтотранс» розроблення низки заходів для організації перевезення наявними або придбаними саме з цією метою транспортними засобами дітей з закладів освіти всіх рівнів в межах Суми. Тому що наші діти потребують перевезення, як би там не було організованих груп. І тому я вважаю, що наше КП могло б взяти на себе цю відповідальність. Запит підтримує 32 депутати. Голова фракції БПП «Солідарність» оголошує запит про реконструкцію стадіону «Авангард».
Більше тисячі дітей з трьох міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл не мають зараз змогу там тренуватися. А у всіх спортивних залах тече дах, є пліснява, немає жодного футбольного поля, легкоатлетичних доріжок. Мій запит був про те, щоб сформувати чітку пропозицію, скільки треба коштів для того, щоб добудувати цей об'єкт і на наступну вже сесію в червні місяці виділити кошти на будівництво об'єкту. Запит підтримують. На реконструкцію «Авангарду» вже виділили 18 мільйонів гривень. Далі переходять до розгляду питань порядку денного. Першочергово розглядають проекти рішень про надання земельних ділянок бійцям АТО та родинам загиблих. Землю на другій набережній річки Стрілки отримує Павло Карабута, начальник міського відділу Нацполіції. Його колега Олексій Калюжний, керівник Сумського управління патрульної поліції, отримав дозвіл на розробку проекту землеустрою ділянки в тому ж районі міста. Далі слово беруть громадські активісти. Говорять, наприкінці 2016-го міська рада прийняла рішення про здійснення допорогових закупівель у системі «Прозоро». Тож вирішили проаналізувати, як структурні підрозділи використовували систему електронних закупівель. Департамент інфраструктури міста – 2% конкурентних договорів, 98% неконкурентних договорів. Наступний слайд, будь ласка. Управління капітального будівництва – лідер. Віталій Володимирович, до речі, ви заявіться, що ви ж, у вас же конфлікт інтересів, ви ж не голосуєте. Неконкурентні процедури – 100% допорогові. Наступний слайд. КП «Міськводоканал» – комунальне підприємство наше, конкурентне – 6,3%. Неконкурентний 93,7 на 43 мільйона 977 тисяч. Активісти пропонують скасувати допорогові закупівлі та поняття «динамічна ціна». Впевнені, що це суперечить раціональному та прозорому використанню бюджетних коштів. За участь в «Прозоро» треба платити, за будь-який шаг процент від суми потрібно заплатити. Тобто всі ці хлопці розуміють, гроші не проходять. Чому зараз, розумієте, під цією благой личиной сейчас начинается борьба за финансы. За участь участник платит 17 гривен, а бюджет втратив на одному тільки об'єкті, каналізаційному колекторі, завдяки динамічній ціні, 25 мільйонів. За проект рішення про скасування допорогових закупівель та динамічної ціни голосують 13 депутатів. Рішення не прийняте. Натомість депутати звертаються до Верховної Ради із проханням підтримати зміни до виборчого законодавства і скасувати мажоритарні виборчі списки. Тетяна Мостіпан, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах очільник міста разом із журналістами проінспектували виконання робіт по відновленню молодіжного центру «Романтика». Що вже вдалося зробити та як використовуватимуть споруду після її реконструкції, знає наша знімальна група. Про амбітний план реконструкції молодіжного центру «Романтика» почали говорити ще у 2016 році. Рік потому, попри критику громадськості, міська влада оголосила тендер і розпочала відновлення аварійної будівлі. Протягом минулого року було виділено 11 мільйонів. 176 паль укріпили конструкцію. За оці два роки, які встановлені були відмітки, руху приміщення, самої будови – нуль. Здання повністю зафіксовано. «Романтика» буде виглядати відреконструйно краще, ніж вона була новою. На цей рік виділено 7 мільйонів, чекають ще на 4. Нині ведуться роботи з внутрішнього оздоблення приміщень. Тобто перший етаж готовий практично на 80% вже під покрас. Тобто я думаю, через місяць це вже буде все готово. В принципі, по кімнатам можна теж пройти. Давайте пройдемо. Вам тут плітки залишили, так? Ну, тут буде не плітка. Слава Богу, хоч тут не плітка буде. За попереднім задумом, перший поверх займатимуть молодіжні гуртки, а на другому буде розташована велика зала. Це можуть бути і танці, і спортивні заходи. Головне, щоб функціонально все правильно було зроблено. Гарний ремонт повинен бути, але функціонально, щоб воно відповідало тим вимогам, які ми хочемо. В цьому році ми повинні закінчити всі внутрішні роботи. На наступний рік повністю буде облаштування території, благоустрій. Загалом кошторис відновлення молодіжного центру передбачає 23 мільйони 400 тисяч гривень. Разом з благоустроєм сума складе близько 30 мільйонів гривень. Будівлю передано на баланс Сумського міського центру дозвілля молоді. Окрім конференц-зал, ми плануємо тут зробити великий концерт, концертну площадку. Якщо буде потреба проводити тут спортивні змагання, наприклад, там, з боксу чи боротьби, ми спокійно можемо застилати мати і проводити власне спортивні змагання. Остаточну дату здачі об'єкта в експлуатацію керівництво міста не називає.
наголошуючи на важливості якісного виконання робіт. За прогнозами, це має статися у 2020 році. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах відкрили Слобожанський міст. Захід вже в 15-те єднає товаровиробників із різних країн та сприяє просуванню малого і середнього бізнесу на міжнародних ринках. Виставку продовжив бізнес-форум, участь у якому взяли представники Європейського Союзу, Туреччини, Іраку та Об'єднаних Арабських Еміратів. Слобожанський міст на Сумщині зустрічає гостей з різних куточків світу вже 15-й рік поспіль. Цьогоріч продукцію харчової, хімічної, деревообробної промисловості, ветеринарії, інформаційних технологій та у сфері енергоефективності презентують понад 30 товаровиробників області. Гостям показують і сучасні розробки, створені студентами СумДУ. Механічний протез руки, 3D-принтер та квадрокоптер. Це автономний дрон, багатоцільовий дрон, який виконує аналіз аеровідеомоніторинг місцевості за допомогою оптичних сенсорів, тобто камера. І сам автономно може рухатись без GPS. Зараз багато є зацікавлених людей саме в квадрокоптерах. Аби спробувати продукцію сумських виробників, збираються черги. Таки можна на Україні виробляти чесно, гарну продукцію з натурального молока, без ніяких домішок рослинних олій. І це хотілося б продемонструвати і споживачам, і виробникам молочної продукції. Саме, що зараз дуже добре користується спросом, це водка Маргеловська. Настойка на гранатовому соці, є настойка чорного перця з лимончиком там. 48 градусів в ній, крепенька для настоящих мужчин. Щороку Слобожанський міст залучає все більшу кількість товаровиробників. Бізнес-ініціативу спільно реалізують українські та зарубіжні партнери із Європи та Азії. Слобожанщина – це наша територія, це наші люди, міст. Це саме та споруда, яка об'єднує завжди території. Я думаю, що сьогодні повинні ми знайти нові шляхи об'єднання територій, нові шляхи об'єднання бізнесу. Торгово-промислова палата України, яка є організатором виставки, об'єднує 25 регіональних палат. Одна з найактивніших, говорять, саме у Сумах. Последние годы показывают, что регион активно набирает обороты. Пройден кризис, и сейчас мы видим активный интерес к развитию бизнеса. Виставку «Слобожанський міст» продовжує міжнародний бізнес-форум «Суми Інвестбрідж», де представники іноземних підприємств ведуть перемовини з колегами із Сумщини. Ми створюємо на Сумщині нормальний реальний бізнес-клімат, особливо якщо мова йде про реальний сектор економіки. І коли йде співпраця з іноземними підприємствами, а ви бачите, що не дивлячись на наш прикордонний статус, інвестиції на Сумщину йдуть, тоді є реальний результат. На сьогоднішній день, я думаю, нам є чим гордитися. Думаю, що Сумщина відкриває двері. На нашій базі відбувається взаємозв'язь між бізнесом. Я думаю, що якщо сьогодні виникнуть якісь можливі контракти, можливо, предварительні, для нас це теж буде дуже добре. У закупівлі зернових культур уже зацікавлена компанія із Туреччини. А кілька днів тому між Сумщиною та Узбекистаном був підписаний контракт про поставку технологічного обладнання для нафтогазового комплексу вартістю майже 4 мільйони доларів. Роботу виконуватиме сумське НВО. Сьогодні вже знайшли нових потенційних бізнес-партнерів. От я вже собі знайшов підприємство, з яким ми договорились, що на наступній неділі вони поїдуть до нас. Мы сейчас в южной части Узбекистана собираемся построить огромный кирпичный завод. И я надеюсь, мы найдем в лице этого предприятия партнер. Мы закупаем большие гидронасосы, для нас это очень интересно. Также и другие оборудования специального профиля. У нас в Сумской области очень хорошие завязки. Я думаю, что в ближайшем будущем мы еще сюда вернемся с хорошими инвестиционными проектами. На сьогодні 45% українських експортних товарів надходить до Європи. Але це не межа, говорять фахівці. Ми тут для того, аби допомогти. Європа зацікавлена у розвитку українського бізнесу, зокрема і Сумщини. Існує багато програм, які і допоможуть українським компаніям розвиватись, а також користуватись тими перевагами, які надає європейський ринок. Головне – можливості та підтримка, які можна отримати від надійних партнерів. Тоня Бурзеленко, Сергій Матенко, АТВ. Поліцейські затримали двох неповнолітніх жителів Шосткинського району, які вночі вкрали мопед у охоронця школи. Наїздившись, юнаки його розібрали, аби забрати запчастини для власного залізного коня.
Про зникнення мопеда у поліцію повідомив 55-річний мешканець Шосткинського району. Чоловік розповів, залишив свій транспорт біля ганку школи, де працює охоронцем. А коли за кілька годин повернувся, мопеда не було. Майже за гарячими слідами впродовж 2 годин співробітниками кримінальної поліції було встановлено осіб, що вчинили вказаний злочин. Ними виявилися неповнолітні мешканці цього ж села. Наразі в ході проведених обшуків вилучені речові докази, а саме лишки мопеда. З'ясувалося, що юнаки накаталися і вирішили розібрати транспортний засіб свого односельця на запчастини. Побачив, возле школи стояв мопед. Ну, другу взяв, його потягнув. Ну, за школу затягнув, вирвав пару проводів, завели, поїхав кататися. Я ж думав, що він на своєму мопеді, ну, його свій стоїть, а то був чужий. За крадіжку юнакам загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Студентство Сумщини взяло участь у міжнародній конференції «Реалії та перспективи розбудови правової держави в Україні та світі». Найцікавішим стала участь у майстер-класах від правозахисників, представників органів внутрішніх справ та міграційної служби. За круглим столом представники міграційної служби презентують свій підрозділ. Нові адмінпослуги та сервіси, найпопулярніші серед яких – оформлення і видача закордонного паспорту з безконтактним електронним носієм – оформлення ID-картки. Як отримати документи? Які зручні електронні сервіси можна використати, аби не стояти у чергах? Такі питання, зазначають представники міграційної служби, найбільше цікавлять студентів. Хотілося б зауважити, що щоб громадяни звертали на це увагу. Якщо є потреба оформити паспорт, то необхідно звертатися. Якщо такої немає, то от зараз уже етаж. Зараз літо, як правило, з березня до серпня місяця у нас збільшується, бачите, і навіть більше ніж двічі кількість звернень. От і в зв'язку з тим виникають і проблеми з затримкою в оформленні і так далі, але справляємось. Особлива увага до іноземних студентів, кількість яких на Сумщині щороку зростає. Сьогодні в області навчається до 2000 іноземних громадян. Тому мета – донести зміст законодавства, яке регулює порядок їх документування. Основним документом, як вже було сказано, є посвідка на тимчасове проживання, яка оформлюється в 10-денний термін після подання визначених законодавством документів. Медична страховка, поліс медичного страхування, заяви, переклад паспортів, накази про зарахування так до навчального закладу. Процедура нескладна і доволі швидка, запевняють у міграційній службі. Підтверджують це і іноземні студенти. Касаб приїхав до Сум із Палестини. Тут навчається на дерматолога-венеролога. Розповідає, на збір та подачу документів для отримання посвідки витратив не більше 2 годин. Переводи паспорт на українському язикі, заявку на зачислення, ще страховка плюс фотографії. Майбутній економіст Реніш Джосеф здобуває у СумДУ рівень магістра. Раніше навчався в Харкові. Когда я приехал в СумДУ, я вот уточнили много чего, вот это здесь как это персональное администрирование, там факультета, мне много рассказывали, потом я мой бакалавр, который получили от Харкова, и мой школьный сертификат, все давали, и потом они сделали прекрасное сочисление, потом меня оплатили на страховку, и потом мне перевод паспорт взяли на украинском, потом... А далі у нас реєстрація, департамент іностранців відділення інституту відправляли к нам туди на імміграційну службу Кирова 27. І ми одразу дають от цю папку, всю місці, вони одразу нам підпишуть і скажуть, що вони дають час, коли треба прийти і забирати посвідку. Чи не до неділю все отримав. За інформацією міграційної служби, в будь-якому університеті України, що надає послуги іноземцям, є деканати або кафедри, які займаються оформленням і документуванням. Якщо ігнорувати вимоги законодавства, штраф за відсутність посвідки – до 3400 гривень. Фіксоване покарання понесе і виш. Можлива навіть депортація іноземця. Ольга Галицька, Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. І з вірою у серці. Храмове свято відзначили у селищі Низи у день пам'яті святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Парафіяни молилися за мир та спокій в Україні та просили допомоги у небайдужих, аби зберегти єдиний духовний осередок. Під куполом храму Іоанна Богослова православна спільнота вшановує пам'ять святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова.
Після божественної літургії та хресного ходу вітає парафіян з престольним святом духовенства Сумської єпархії. Дорогі, ми маємо великого, славного апостола любви і богослова. Он і апостол любви, он і богослов. Потому что быть богословом нужно иметь неизреченную любовь к Богу и ближнему. И такую любовь он явил. Потому что все его писание, все его учение было наполнено этими словами любви. Бог есть любовь. Так ему было открыто самим Господом. Віруючі зізнаються, цей храм для всіх, від малого до старого, єдиний духовний прихисток. Оцей святий храм, люди тягнуться, молодіжі, дуже стало молодіжі багато ходить, діток хрестить. Звісно, у нас батюшка дуже хороший і все. Ну, ми часто ходимо, молимося, аби нам Господь поміг. Ремонт зробити. Штукатурка, те, все поїться. Оце я би зробити то. Я тут з коріноти. Сьогодні велике свято. Про що доносите свої молитви Господу Богу? До Івана Богослова, що молиться за нас. Цегляний храм Івана Богослова був збудований цукрозаводчиком Миколою Сухановим у 1910 році. В період Другої світової війни був зачинений, за часів радянської влади використовувався як склад. І лише у 1992-му силами людей у храмі поновили службу. Нині будівля знаходиться в аварійному стані та потребує капітального ремонту. Наші прихожани своїм пожертвуванням підтримують онкохворих дітей, підтримують воїнів АТО, збирають кошти на відремонтування цього храму, але цих коштів недостатньо. Я звертаюся до всіх християн і небайдужих людей, допоможіть фінансово відремонтувати цей храм. Надіємося, що знайдуться спонсори, які зможуть нам допомогти зробити ремонт, тому що всередині церква дуже в аварійному становищі, потребує ремонту, ну, і знаружи, і знутрі. Якби своїми силами питаємося щось зробити, але матеріального стану у нас не вистачає. Вже вдалося провести опалення. Настоятель храму говорить, щоб зберегти споруду, першочергово потрібно відремонтувати стіни і стелю. 18 років назад, коли я вперше приїхав, отримав указ від архієрея, приїхав сюди, в цей храм, я був поражений його красотою. Наверно, первое, что я увидел, даже не обсыпанные стены, обитые, да, не кирпич, который сквозь штукатурку проглядывает, а вот тот свет из окон, который сияет здесь. Здесь храм очень красивый, светлый. Он не типичен для поселка, это храм городского типа. Просим помощи, просим поддержки, просим помочь в ремонте нашего храма. Мы видим, и детки маленькие приходят, и люди в возрасте. І здесь, конечно, було б хорошо, якщо б стіни храму мали той вид, який должен таким, яким він должен виглядати, яким він должен бути. Жителі селища сподіваються на підтримку меценатів і небайдужих людей, які допоможуть зберегти унікальну святиню. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Зустрінемось на АТВ.